Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 грудня середи. Сьогодні у випуску. Новий тариф на проїзд у маршрутках скасували на сесії міськради. Сергій Табала, відомий як кіборг Сєвєр, отримав звання почесного громадянина Сум посмертно. До відділень Дельтабанку у Сумах вишуковуються величезні черги. Проїзд у сумських маршрутках знову коштує 2 гривні. Депутати міськради скасували рішення виконкому про тариф 2,50. Та перед цим не обійшлося без гучного обговорення і звинувачень. Сесія починається із доповіді технічного директора «Сумобленерго». За його словами, скоригований у Сумах графік аварійного відключення світла вступив у дію. Внесені змінення. Вчора вони були согласовані з Сєвєрною енергосистемою. Суть їх заключається в тому, що в цей графік ми додали більше кількості потребителів, які будуть привлечені для відключення, з тим, щоб в течение дня, коли произошло відключення, можна було чередувати. Тобто 2 часи тримати одних потребителів, затем включати їх, а виключати інших. Такий графік сьогодні по місту Сум буде передано в мерію, розміщений на сайті Обленерго. Віктор Рябченко пояснює, світло вимикають через дефіцит енергогенеруючих потужностей, а скільки це триватиме – не знає. Суми Обленерго не є виробником електроенергії, ситуація, що склалася, не йде на користь підприємству. Що стосується зіпсованої побутової техніки, компенсувати її вартість ніхто не буде. Відключення електроенергії – це не основання для повреждення прибору. І включення електроенергії – все прибори, встановлені у вас, якщо вони встановлені правильно, відключення або їх включення не приводять до їх повреждень. Далі формування порядку денного. Представники громади вимагають розглянути питання про скасування тарифів на проїзд у маршрутках, а також змінити склад виконкому. Перше у порядок денний потрапило, друге – ні. Активісти оголошують, мають для депутатів та чиновників подарунок – шибеницю. Втім, занести її до зали не змогли. Приготовили подарок всім, скажімо так, зібравшися тут чиновникам і депутатам. Святому Николаю, напомнить о том, что хватит протирать штаны, обманывать общественность и начните работать. Милиция запретила нам вносить под тем, что они объяснили то, что это запрещенный предмет. Після цього обранці досить швидко голосують за зміни до бюджету. Це переважно перерозподіл коштів серед підрозділів мерії. Коли ж вирішують перейти до розгляду резонансного підвищення тарифу на проїзд, мер надає слово для доповіді про криміногенну ситуацію головному міліціонеру міста. З величезною повагою відносячись до вас, до ваших погонів. Але скажіть, будь ласка, чи не, як ви себе почуваєте в якості клоуна, коли ви тут стоїте, а народ чекає на доленосне рішення? А ви тут читаєте, ну ми до вас відносимося з повагою. Ви не помилились? Ой, Юра, ви не помилились, ти не помилився, коли нічого, Юра. Обізвали мене клоуном? Ні, я ні? Вас не обзивав. Нарешті депутати переходять до розгляду питання про відміну тарифу. Слово бере міський голова. Хочу звернутися до перевізників. До речі, які сьогодні не хочуть підписувати по відомій мені інформації, це додаткові угоди згідно цього рішення, тому що воно не вступить в дію до тих пір, поки його не підпишуть дві сторони. Це міський голова і перевізники. Поки що цього не відбувається. Перевізники не хочуть підписувати це, тому що я розумію, що вони зважають на рішення 19 грудня, яке буде в суді, буде на їх користь. Я думаю, що воно буде не на їх користь. І 3 гривні в нашому місті суд не встановить. Більше години триває дискусія. Мер говорить і сам за скасування рішення виконкому, але потрібна перерва для наради із керівниками фракцій. Після неї депутати у залі не збираються, їх знаходять лише за півгодини. Врешті 39 голосів за і маршрутки у місті знову їздять по 2 гривні. Ми залишаємося єдиним містом в Україні, в районах, яке зберегло сьогодні вартість проїзду 2 гривні. В жодному місті України немає такої ситуації. Складно нам буде працювати, тому що найголовніше – це наша відповідальність про те, щоб забезпечити, щоб транспорт був. Мені хотілося б, щоб депутати, якщо вже якби ініціювали це таке рішення, я, до речі, також його підтримав. Я хочу, щоб від них була допомога міському голові. Депутати хотіли прийняти звернення до прем'єр-міністра України щодо неприпустимості відключень світла у Сумах, але підвела електронна система підрахунку голосів. Вирішили повернутися до цього питання 19 грудня, а саме тоді відбудеться друге пленарне засідання. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ.
Відсьогодні у Сумах нові графіки аварійних відключень електроенергії. Дізнатися, коли саме вимикатимуть світло у вашому будинку, можна на муніципальному порталі. Графіки розроблені на вимогу міської влади та громади, згідно з рішенням комісії з надзвичайних ситуацій. Перелік об'єктів, які вимикатимуть, розширено, аби відійти від практики, коли світло вимикали без попередження та на кілька годин поспіль. Графіки розроблені окремо для публічних споживачів та юридичних осіб. До відділень Дельтабанку у Сумах вишуковуються величезні черги. У чому справа, з'ясовувала знімальна група АТВ. У кожного з цих людей своя історія співпраці з банком, але фінал один. Щодня стояти в черзі і отримувати, якщо поталанить, по 300 гривень на руки. Всю відпустку майже приходжу кожен день, щоб отримати 300 гривень. Банкомати пусті, хоча б банкомати були повні і людина змогла отримати якийсь ліміт кожен день, щоб не займати чергу по морозу, по холоду. Пан Микола спокусився на солідні відсотки за депозитом і вклав невеликі заощадження у валюті, щоб отримати надбавку до пенсії. Я клієнт цього банку багато років і трапилось велике горе. В жовтні місяці закінчився мій доларовий депозит, і я не можу нічого одержати. Коли я сьогодні вранці прийшов, тут було більше 200 осіб. Стояла очередь, ніякої інвалюти нікому нічого не дають. І не будуть давати, так сказали. Переводять потрошку, дають у гривнях, 20 доларів переводять у гривні по курсу сьогоднішнього чи іншого дня. І ото дають на хліб. А долари де-то десь далеко. Лілія отримувала державну допомогу по народженню дитини. Держава свої обов'язки виконала, а от банк не квапиться. У мене троє діток. Тож дитина старша в школу ходить, мальчик у мене ще 3 роки немає. Що мені робити? Я сама проживаю на квартирі з дітками, мать-одиночка. Я їм дзвонила на банк, на особист. Вони мені сказали, ми перечислили. Йдіть у банк, банк уже зачисляє вам гроші. Я прийшла раз, другий раз прийшла. Тепер вони мені заблокували карточку, я взагалі не можу з інших банків навіть зняти гроші. У фінустанові офіційні роз'яснення не отримати. Замість відповіді охоронець показує аркуш паперу. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Сорок днів минуло, як пішов в життя Сергій Табала – наймолодший кіборг, що захищав Донецький аеропорт. 16 грудня йому мало виповнитися 19. У день народження Сєвєра близько сотні сумчан пройшлися містом зі смолоскипами у руках, у такий спосіб ушанувавши героя. Сергій загинув під час оборони Донецького аеропорту. На схід юнак пішов за власним бажанням. Там отримав поранення, а коли ледве загоїлась рана, знову рушив у гарячу точку. Звідти живим вже не повернувся. У день народження Сєвєра на площі збираються його рідні та побратими. Він був моїм наставником, він для мене був як старший брат. Він багато чого нас навчив, і багато чого ми беремо з нього приклад. Сьогодні ми устраюємо марш з факелами в його пам'ять. Він до останнього дня являвся і до сих пор є моїм другом. Це головне. Я горжусь, що в Україні, що родився здесь. Где у людей превыше денег слово честь. Мы не меняли наши влаги, не додали важи. Хоробрий і небайдужий. У житті кожного з присутніх Сєвєр залишив свій слід. Вшанувати Сергія Табалу прийшла Валентина. Каже, зустріч із ним змінила її світогляд. Я була з ним знайома з концерту андеграунду першого рівно рік назад. Познайомилася людиною, він на мене так вплинув. Я стала справді націоналісткою. Ховав в мене свої речі, коли їхав на Майдан перший раз. Я не вірю до сих пір, що він... Що його немає з нами, він просив не плакати за ним. Але стримати сльози рідним все ж не вдається. Він віддав своє життя за вільну і незалежну Україну. Надіємося, що він загинув за майбутнє. Слава Україні! За кілька хвилин суцільну темряву осяють вогні смолоскипів. Факельна хода рушає знайомим маршрутом. Від площі Незалежності, крізь середмістя до Петропавлівського кладовища, де на Алеї Слави тепер спочиває наймолодший з кіборгів – мужній патріот Сергій Табала. Слава! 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 Сл
Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Сьогодні Сергієві та Балі присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми». За відповідне рішення, ініційоване громадськістю, проголосували 58 депутатів. Наймолодший кіборг став третім сумчанином, котрий став почесним громадянином міста посмертно. Після героя Майдану Олексія Братушки та учасника АТО Олександра Аніщенка. У Сумах до Дня Святого Миколая пройшов ярмарок. Ялинки, подарунки і все до столу городянам пропонували більше двох десятків виробників. На ярмарок сумчанки Тетяна та Людмила прийшли за новорічним деревом. Обов'язково треба приобрести ялинку, як для діточок, для маленьких, для внучат, для себе, щоб радувало. Щоб було праздничне настроєння в домі, пахло ялинкою, Новим годом. Жінкам пощастило. На ярмарку хвойні на різні смаки – у горщиках, зрубані, ялинки чи сосни. У мене хата не дуже величка, так що я вже кажу, щоб і невеличка, і красива була. А вони одна краще другої. Вроді жалко дерев'я, але тим не мені, все-таки настояще, але пахне зимою, Новим годом. До Нового року ще два тижні, а ось День Святого Миколая не за горами. Містяни квапляться купити смачне до столу. Ви ж бачите, яка вона вкусняча. Хрустяща. Попробуйте капусточку. Грошей не беремо, просто попробуйте і все. Пробуйте, не стісняйтеся. Підприємці за свій товар відповідають і якість гарантують. Уже люди знають, ми як приїжджаємо, у нас олія дуже добра, у нас свій цех, б'ють олію. Я кажу, це натуральне лано з огороду. Зі свого саду цей чоловік привіз до Сум майже два десятки сортів яблук. Шарлотка, пюре, компоти, наливка згодяться для усього, бо яблука екологічно чисті. У яблука, у нормального польського, оце в них отакого немає, парші оцієї. Вони доводяться до ідеала. І воно не оброблене до тих пор, що його невозможно їсти. Як привозять його їсти, ну, їсти хто знає, що їсти. Да. А ми тут діткам, дітки, пожалуйста, без проблем, ми... І не ховаємося нікуди, те, що в нас є, те ми оце продаємо. Штовхаються ліктями і біля м'ясного прилавку. Сумчани, яким до вподоби традиційні українські делікатеси, йдуть не з пустими руками. Передавали, що буде ярмарок, і я прийшла, купила м'ясо, купила ковбаси, зараз хліб куплю. І я дуже задоволена. І тут ковбаси я вже не перший раз купляю і... Хороші. Для вегетаріанців у торговельному містечку свій куточок. Селекціонер з 30-річним стажем Людмила Рогова говорить, для неї ярмарок – маленьке свято, а не спосіб заробити. Тільки в мене одне є сімена. І всі йдуть, всі беруть, і всі дуже довольні, бо схоженість хороша, врожайність висока. Приїду, скрізь шукають. Я більше не даю, тільки на ярмарку і на виставку приїжджаю. Це дуже великий, сильний труд. Щоб це все виростить, щоб воно не перепилилося, щоб воно дало високий врожай, треба любити землю і садити різні сорта, вирощувати. Займаюся селекцією. Сумські покупці придивляються і торгуються. Захмарних цін, щоправда, немає. Тюк сіна для худоби тут можна придбати за 140 гривень. Півтора літри домашнього молока – всього за 10. Продукція представлена за цінами товаровників. Може, вона сьогодні дещо може і вище, але коли ми дивимося те, що сьогодні є ціна на ринку, те, що є сьогодні ціна в наших супермаркетах, то це сьогодні ціна дійсно задовільняє більшість населення. І, по-перше, мать основне, те, що вона сьогодні якісна. Я все-таки вважаю, що населення наше потребує якісної продукції від сільхозвиробника. Це не останній захід департаменту, який зможуть відвідати сумчани. Новорічний ярмарок пройде 27 грудня. На площі Незалежності зберуться близько 120 товаровиробників Сумщини. Ніна Поустовська, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах вперше пройшов всеукраїнський чемпіонат з кендо – сучасного японського фехтування на бамбукових мечах, що бере свій початок від часів самураїв. В Україні цей вид спорту з'явився досить нещодавно. Суми приймають 6-й національний чемпіонат з кендо. Цього разу на змагання з'їхалися близько 40 спортсменів з Дніпропетровська, Харкова, Вінниці, Красноармійська та Львова. Цікаво, що в єдиноборстві немає вагових і лише три вікових категорії. Діти від 8 до 14 років
І от 14 йде, до 16 це йдуть юніори, далі 16 це вже йдуть взрослі і до безкінечності. Тобто молодий парень може вийти із взрослим вже дідусь. Просто критерії оцінки поєдинка будуть трохи інші, тому що все-таки молодость – це швидше, вище, сильніше, а старість – це вже мудрість. На світовому рівні українські спортсмени роблять перші кроки, а на європейських змаганнях виходять в лідери. На європейському рівні ми приймали участь у декількох чемпіонатах Європи з кендо, приймали участь в чемпіонаті Європи з нагіната і виходили до 1/8 в чемпіонаті Європи з кендо. Для мене це пізнавання себе через меч, через фехтування один з одним, тобто це такий діалог друзів між собою. Секція кендо у Сумах діє лише півроку, а сумчани вже здобувають призові місця. У мене мама побачила об'явлення в маршрутці і пропонувала мені позаніматися. Я прийшов, подивився, мені подобалось, почав займатися. Хожу вже 2 місяці, і вже 2 місяці вже в чемпіонаті України участвую. Єгору подобається кендо, бо відчуває себе середньовічним лицарем в обладунках. Люди, коли вони деруться, вони носять таку защиту, як доспіхи. Ну, і коли противник наносить їм удар, то їм цього нічого. Серед учасників і представниці слабкої статі. Для Євгенії Кулик з Харкова це вже 4-й чемпіонат України. За 3 роки наполегливих тренувань вона здобула перший дан. Це не навчитися дратися. Кендо – це іскусство, це кендо, путь меча. Ну, это путь, это все принципы кендо вы переносите в свою обычную жизнь. Ну, особо я сейчас раскрою, чтобы можно. Ну да, я стала спокойней. У фіналі змагань серед дорослих перше місце здобув киянин. Сумчани ж вибороли срібло і бронзу серед дітей і юніорів відповідно. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. На цю годину в мене все свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди і гороскоп. Залишайтесь з нами, знайте більше.